тренувальну евакуацію з навчального закладу. Наш заклад заміновано. І ви показали сьогодні нормальні результати по евакуації, незважаючи, що це ви давно не робили. Але все пройшло добре. Надалі ми будемо робити такі тренувальні, надіємося, тренувальні евакуації частіше, щоб ви вже були добре підготовлені, обізнані були до надзвичайних ситуацій, які, будемо сподіватися, з нами не трапляться.